Під вартою до 7 грудня фігурантам справи Веджія Кашка продовжили арешт. Так постановив окупаційний суд, повідомляє у Фейсбуці Кримський процес. Засідання було закритим, а Асан Чапух проведе цей місяць під домашнім арештом, а троє інших підозрюваних у СІЗО. Фігуранти справи – чотири активісти кримсько-татарського національного руху Бекір Дегерменджі, Асан Чапух, Кязім Амет і Руслан Трубач. Їх затримали в Сімферополі в минулому році. Звинуватили в вимаганні грошей у громадянина Туреччини. При затриманні ветерану кримсько-татарського руху Веджія Кашка стало погано. Пізніше вона померла.